Всім вітання. Хочу ще показати свої останні придбання. Це вантажівки, фури від New Ray. Досить непогані, гарно виглядають. Зараз я їх вийму з коробочок, ми їх подивимось ближче. Так, перша з них це Renault Magnum. Досить гарна фура, гарно виглядає. Ось така. Дуже цікава. Гарно дивиться так. Причіпається. Зараз я покажу її. Ось. Сам тягач. Гарно зроблений, видно тут бак, повітряний фільтр, повітрезабірник. Ось так. Ось так гарно виглядає знизу. Запасне колесо, бак, вітація двигуна, роздатки, карданий вал, задній міст. Досить гарно зроблені вантажівки. Ось так. Давайте подивимось ближче. Наступна вантажівка Iveco Stralis в Ducati. Яка гарна фура. Дуже цікава. Сам тягач, давайте подивимось його краще. Так гарно зроблено. Видно причепний пристрій, балони. Ось. Дивимось знизу її. Так само досить гарно пророблено. Задній міст, запасне колесо, двигун, баки, все гарно видно. Гарні вантажівки, гарно будуть дивитися вас на поличці. Чи на стелажі. Давайте подивимось ближче. No.
состояние сегодняшних монтажировок Kenworth W900. Кожгана американская монтажилка таким двигуном, капотом. Такие потужные фильтры видно выступают. Гарна монтажилка, досить гарно дивиться. З причепом самоскид. Причепи піднімаються кузово. Бачите. Піднімається задній борт. Відкидається. Так само тут. Відкидні. Гарна така вантажівка, багато хрому в неї. Видно, бачите, який бак хромований, вихлопні труби, повітряні фільтри. Так гарно зроблено. Тут сигнали на кабіні вгорі. Знизу також гарно зроблено, видно імітацію двигуна. Баки, задні мости, гарно зроблено. Давайте подивимось її ближче. Гарні вантажівки були в нас сьогодні на огляді. Дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей.